Я тобі 100 гривень давав. То давав. Ти в мене їх забрав? Забрав. А де вони? В мене. А чого вони в тебе, а ще не в мене? Ну, вони будуть, вони будуть в тебе вони будуть 25 числа поточного місяця. Коротше, все. Це рамок на трьох, ми починаємо. Доброго ранку, друзі! Це ранок на трьох. Прокидайтеся разом з нами, прокидайтеся в хорошому настрої. От в такому, як Франика. Де гроші? Так, по-перше, ми... Та ви зарплата стільки, ти скажемо, стільки. Скажемо всю правду, ніякі 100 гривень Франик мені не давав. Просто сьогодні ми вичитали, що саме в цей день відзначають такий день, який називається Міжнародний день кредитних спілок. Які ви молодці, хлопці, такі розумні теми зранку. У нас з ним відбулася майже кредитна спілка. Так, у нас тільки що майже відбулася кредитна спілка. Але... Спілкувалися, але не спілчились. А ну признавайтеся, бачить... хто коли-небудь брав кредит? Так, я думаю, тут кожен брав кредит. Я жодного разу в житті, і моя сім'я жодного разу в житті не брала кредит. Ти не мав кредитів? Ні, бо я вважаю це самим прямим розводом. Я один раз. І треба крутитися так, як можеш, щоб не брати кредиту, а якщо можеш, то відмовся від чогось і не бери кредит. Не заганяйся. Я тобі скажу так, я також брав кредит. Скажу так, я нікому не рекомендую брати кредит. За один раз і все. Ні, просто якось так сталося. Ну, чекай, банк можна назвати кредитною спілкою? Так, звичайно. Можна, ну, вони ж видають кредити. Просто ці банки, вони якісь дуже хитрі. Вони дуже хочуть, щоб ти взяв. Так, вони дуже хочуть, щоб ти їх взяв. Я єдине, скажімо так, я просто з одним банком припинив повністю співпрацю, хоча працював з ними дуже-дуже довго. Тобто в мене і зарплатна карточка колись в них була, і потім розрахункові були в них. Ну так сталося, потрібен мені був той кредит, і єдине, знаєте, що мені не сподобалось? Десь в договорі я був справним платником, тобто в мене не було ніяких, як то сказати, просрочок чи ще чогось там. Єдине, що в мене було, прийшов момент того договору, вони мені сказали, а верни всю суму. Зразу. А там сума така була, ну, пристойна, я так не поняв. Там маленькими буквочками, зірочкою, ти не дочитав. Тому, якось... Ми там спеціально так написали, щоб ти не дочитав. Так, щоб я не дочитав. Тому від того моменту я ще нічого не брав. І сподіваюся, що брати в кредит нічого не буду. Я рекомендую не брати кредити, а більше працювати, більше заробляти. Така моя порада. От я погоджуюсь з тобою. Вони просто розумієте, що кредит це ти просто платиш за своє задоволення, що ти можеш отримати щось, що дуже хочеш, вже. Оце єдине, за що ти платиш. Задоволення. За свою нетерплячість. Угу. І на цьому... Ну тут я не зовсім з тобою погоджуюся, тому що єдиний кредит, як кредит, це просто я взяла техніку в кредит, це була пральна машина. Ні, це була пральна машина, ну і, чесно кажучи, я не те, щоб задоволення її взяла, мені просто це було необхідно. Ну, як ви розумієте, що це така покупка така конкретна, для дому, для комфорту. Щоб отримувати задоволення, не прати ручками, розумієш? Ні, але це не є так, знаєш, що ти собі взяла в кредит, я там не знаю, що таке можна вигадати, там. Ну, ту ж машину, ти можеш без машини обійтися, в принципі. Хтось може, хтось ні. Ну, але якщо ти хочеш машину вже, то ти платиш за задоволення мати її вже, а якщо ти хочеш машину через 7 років, то збираєш її. Собі, по запчастинах. Мені ще не подобається в кредитах, тому що неодноразово і мої знайомі на це попадалися, і, власне, в мене була така ситуація, що, от, наприклад, ти там десь не доплатила, там, грубо кажучи, 20 копійок, і воно тобі набігає з часом. І вони тебе не попереджають, що ти там не доплатила 20 копійок. Вони 3 роки почекають. Але, припустимо, за 3-5 років там вже набігає зовсім не 20 копійок. Я так, щоб ми ж всі погоджуємося з тим, що кредити краще не брати. Але я знаю, що краще мати. Краще мати депозити, щоб твої гроші на тебе працювали. Я правий, Франк, чи ні? Абсолютно. Гроші мають робити гроші. Це дуже смішна історія. У мене є знайомий.
скажімо так, є два знайомі спільні, і вони, ми, скажімо так, трикутник спільних знайомих. Ну і один з них працює управляючим в одному з банків. Ну, одним з відділень управляє. Не буду казати, який банк, яке відділення. Ну і той, як прийшов до нього до друга, каже, зробити карточку. Ну, розрахункову. Але ж до розрахункової тобі завжди дають ще таку. Ще. Ну і колись йому видали там 1000 гривень кредиту. А людина, от як каже Франик, нетерпляча до задоволення. І був в нього такий, знаєш, складний період в житті, коли він ніде не працював, або якщо і працював, то гроші залишалися. От, ну там, де заробив, то вони десь в радіусі кілометри залишалися. Ну і стояла та карточка, стояла, не брав, він не брав звідти нічого. Ну і потім той знайомий каже, а він же ж веде його справи, каже, ходи, покажу вам, каже. Там 6 вечора. З кредитних коштів знято 100 гривень. 7 вечора. Ну, я не дослівно передам, але суть ви зрозумієте. 7 вечора. З кредитних коштів знято 600 гривень. 8 вечора. З кредитних коштів знято 600 гривень. 9 вечора. В ноль. Так що, але людина... Така виписочка сиділа. Як провів вечір. Виписка з банку. Але саме цікаве там було, що ти ж можеш побачити, де саме він доробив. І каже, і там така міграція, каже, була чітка. Кілометр, так, каже, там магазин такий-то, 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 коли все, заправка. Це вже було пізно. Одним словом, друзі, давайте так, щоб ваш ранок був хороший. Ми бажаємо вам, щоб кредитів у вас ніколи не було. Кому, можливо, комусь ми й нагадали, що можливо у когось є кредит. Треба заплатити. Так, заплатіть за той кредит і більше їх ніколи не майте, а краще працюйте і получайте задоволення від роботи і також фінансову винагороду. А щоб ранок був ще краще, його варто починати, напевно, з хорошою, чистою, смачною водичкою. Правильно, тому зараз ми будемо дякувати нашому генеральному партнеру, це торгова марка Прикарпатська, це якісна питна бутильована вода, яка доставить вам воду в будь-яку погоду, ми це гарантуємо. Ти знову даєш мені подушку? Так. Це моя подружка, і це моя подружка, і ми двоє знаємо таких чудових два слова, як фолк-мода. Виглядає по-українськи, якщо ти хочеш цього. Так, ну а ще, мені здається, яка б погода не була, кредити платити потрібно. Зараз дивимось погоду, після того повертаємось. У четвер на заході очікуємо суху та сонячну погоду. 19-21 градус тепла матимемо у день та 8-10 уночі. На сході теж без дощу і доволі тепло. До 20 позначок обіцяють нам синоптики за дня. А із настанням вечора на термометрі побачимо 7-9 вище за нуль. На півночі трохи хмар. Позначка термометра коливатиметься від 15 до 17 тепла. Увечері ж максимально матимемо 10 з плюсом. У Криму трохи хмар, трохи сонця. Позначка на термометрі перетне 20-градусну відмітку. А коли на небі запанує місяць, матимемо звичних 10-12 вище за нуль. У Києві сонячний день. На вулиці 17-19 з плюсом світлої частини доби та від 7 до 9 увечері. У Львові все ще тепло і сонячно. До 22 градусів за дня, а увечері температура повітря коливатиметься від 7 до 9 тепла.
Кожен з нас будує свою країну своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо. Лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Моя країна, її краса унікальна. Це мотивує дбати про неї у своїй справі. Вікна стеко, які виробляє моя компанія, це новітні технології екологічності та енергозбереження. Стеко. Технології досконалих вікон. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Доброго ранку, шановне товариство. Ми продовжуємо. Друга громаду. Громаду на черзі нас. Фінансувати невістку. Не кредит, а рубрика «Про все на світі». Признавайтесь чесно, вночі любите підхрапувати? Я не знаю, я сплю, коли... Жінка що каже? Хропиш? Жінка теж підхрапує, так. Ну, я так підозрюю. Чому жінки і чоловіки хрипляють? Розберемося зараз в рубриці «Про все на світі». Поїхали. Отак, отак от він робить кожної ночі. Я думаю, якщо Франика жінка зараз дивиться ранок на трьох, вона обов'язково зараз напише смс своєму чоловіку і скаже: «Хо-хо-хо, ти не хрупиш?» Я єдине вам, ну, я знаю, що я хруплю. І є ж такий ще факт, що коли, знаєте, коли чоловіки більше хруплять, ну, коли на вихідних трошки хрякнули, то й хруплять. Так от, ви знаєте цих людей. Один з них з нами колись вів ранок на трьох, а інший – Володимир Жогло. І коли вони вдвох проводять гарно вихідні? Ні-ні-ні, якось сталося так, що ми десь проводили дуже гарно вихідні і, знаєте, як то буває, і заночували в тому ж приміщенні, де і проводили святкування, і кажуть, що були ще люди інші з нами, і кажуть, що в тому приміщенні, де трошечки під шафе спить Юрій Король, Максим Боровець і Володимир Жогло, каже, там спати нереально. Каже, там здається, що там проходить ритуал викликання диявола. У мене є один колега, Андрійко. Зараз ми тобі дамо. Я зрозуміла, так. Тобі зараз слово. У мене є один колега, Андрійко. У нього в юності сталася якась прикрість носом, йому видалили перетинку. У нього тепер ніс такий мігенький, як клоуна, знаєш? Ну, так не стискаєш, не мігенький, то не стискаєш. Ну, ще мало вистачає. Але каже, що саме через то, він музикант, грає в колективі, де там ці семеро людей, вони мандрують часто потягом, і вони всі наперебой, хто там бере квитки, стараються якось не попасти з ним в купе, або взяти йому якось окремо квиток. І саме головне, заснути до того, як він заснув, неважливо, в якій частині він від інших пасажирів в вагоні, тому що це оркестр. Це прекрасніший оркестр. А тепер, Еріко, ви вам говорилися. Так. Молодці. Шановні жінки, ми вкотре довели, що чоловіки більше хруплять. Бо, як ви бачите, ця тема їх болить, вони готові про неї говорити вічно. Як ми про моду. Це неправда. Неправда. Ми просто не переймаємося жіночим. Король сам щойно признався, що як він хрупить, то це так, все. Так, і так просто всі жінки готові признатися, що вони хруплять. Просто кажуть, що чоловіки більше хруплять. Це неправда. Просто ми можемо признатися, ви а знаєте, вони всі. Я вам признаюсь чесно, в мене в голові одна фраза, але не до ефіру. Я вам її потім скажу. Це от, нормально. Нагадайте мені просто, добре? От із серії, що жінки не хруплять, і така є дуже відома фраза. Так от, друзі, не ображайтеся. Я навіть знаю, що це за фраза. Ти здогадався. Друзі, не ображайтеся, але я справді в ефірі цього сказати не можу. Так от, правильно ви кажете, мої колеги, взагалі, що викликає хрупіння? Перше – це алкоголь. Направду. І, до речі, рекомендують за 3 години до сну не вживати алкоголь. Не виходить. Похропимо?
Я от собі теж так подумала, що власне, ну коли ти десь на забаві або на весіллі, знаєш, тож як розрахувати свій час? Так, сьогодні, певно, я ляжу в 3-й ночі. Яка 12-та, що много еліта знімають вельон, я не п'ю. Морс, тільки морс. Стоп. Ну, але власне це правда. Тому і кажуть, що коли трошечки собі піддаш на якійсь забаві, то, власне, хрупіння якось ну, стає набагато більше. Також, від чого ми хрупимо? Тому що, коли ми приймаємо якісь препарати, такі як снодійні, або, можливо, ліки від застуди, так, кажуть, що, наприклад, ти застуджений, в тебе нежить, і ти хрупиш. Чому? Тому що дихальні шляхи, власне, забиваються, тобі нема чим дихати, і, звісно, хрупіння – це абсолютно нормальна ну, так би нормальний стан. Далі, сон та надмірно м'якій великій подушці теж викликає хрупіння. От ви які подушки любите? Моцьоньки. Луцькі. Отакі, як фолк-мода? Так. От, я люблю великі подушки, хоча в мене теж маленька ортопедична подушка. От, але ну, я якби знала, що це корисно, я би в принципі воліла спати на такі великі, м'які подушці. От, мені комфортніше. Хоча кажуть, що це і для спини недобре, і для хрупіння недобре. Бажано маленькі, ось такого от формату і багато, подушки. А, і багато? Так. Одна тут. Да. І щоб колінка не доторкалася до одного, щоб твердо не було, теж одну подушечку треба поставити собі. І тоді сон ідеальний. Видно, хто знає, що спати. Можна собі зробити цей тут, поролонові наліпки такі. Достатньо просто подушечку між колінками поставити і спати. Добре, все. Візьмем до уваги. Це моя дитинка. Я підозрюю, що я тоді менше хруплю. Та-та-та. Також викликає хрупіння і сон на спині. Так? Коли ми на спині спимо, то що? І якось воно нам там заліпає. Я не боюся похропіти, а що до такого? А я знаю такий спосіб, коли хтось хропить, от я на татові з дитинства перевіряв, я не пам'ятаю, десь побачив, десь підглянув, не пам'ятаю, звідки знаю цей спосіб, але я так, ну там, батько там, а я так. Як білочка? І він перестав, він реально так затухав. Я не знаю, чи то його будило, він просинався, думаю, знову. Думаю, я думаю, що так, що це його будило. А я знаю, що людину, що можна пнути ногою, і теж перестає хрупіти. Ні, а це так, щоб сон не потривожити. Боже, який ти добрий. У мене, коли чоловік починає хрупіти, то знаєш так. Все нормально. Перестає. Перевірено. Як ти, Володя, мучиться? Володя, ти велику мучиться. Так ви йому не кажіть, він не знає, він спить. Він наш звукач. Ми за тебе. Він все чує, він не знає, він все чує. А потім все, я кажу, у нас так спина болить. Володя. Не знаєш, що я кажу, та ні, може, спав погано. Ну ти там, давай далі, факти. Надмірна вага і втома теж викликає хрупіння. Коли ми втомлюємося, насправді від того в нас виникає дійсно, хрупіння. Дійсно, треба худати, мабуть. Особливо тобі. Так, я просто пожартував. Подивися на короля на мене і пожартував. Раз я хруплю, значить, ходати. Значить, в мене зайва вага. Так. Не кажу, що там ти я. Ти від сьогодні не їси. Причина зайва. Сьогодні лишишся без сніданку. Так. Але є все ж таки методи лікування хрупіння. І деякі поради ми вам дамо. Ну, власне, зрозуміло, не вживати за 3 години перед сном алкоголь, не вживати перед сном снодійні і інші препарати, кинути курити. Кажуть, що куріння теж спричиняє хрупіння. І перед сном бажано не курити. Ну, взагалі-то це логічно. Перед сном взагалі, якщо ви вже маєте цю ганебну звичку, то ви ж пошкодуєте свої легені. Ви собі покурили на ніч, воно все усіло на ваших легенях, і ви так би дихати маєте вночі, а ви ще вбиваєте свої легені. Вже зранку встанете покурити нащо. Смішне. І жах. Можеш. Боже, я з тими двома веду ранок. Якщо ви набрали зайву вагу, постарайтеся схуднути. Якщо у вас є алергія, спробуйте усунути алергенні. Чекайте, десь не то. Спробуйте усунути алергени в спальні, тому що насправді воно є. Знаєте, так, коли в декого на плюку є алергія? Так, ну, то, власне, є. Кожен вечір в мене в знайомого є плюка. Алергія на плюку, і вона кожен вечір вона протирає абсолютно все, що є в спальні. Ну, навіть чоловік.
Навіть чоловіка. А я от, ну, послухав там... Зараз ще дві секунди. Спати на боці, а не на спині. Спробуйте спати без подушки, якщо ви хропите. І регулярно зложите повітря. Ось такі мої поради від фахівців. У мене все. Отже, якщо коротко, спробуйте... Я довго. Спробуйте спати без подушки, без надійного. Не пийте алкоголь, тоді ви не будете хрипіти. Не пийте. Людина може не заснути і не хрипіти в результаті. Не їжте подушки, без алкоголю, без... Висновок, треба жити нормально, здорово харчуватися, позбавитися шкідливих звичок і не будете хропіти. І не брати кредит. І не брати кредит. І не брати кредит. Бо кредит – це що? Це стрес. Я кажу, від стресу і теж. Ти згадав за потяг, що люди, а це ж реально проблема. Ну, коли ти їдеш кимось. Особливо в плацкарті. Та і в купе гірше, повір, бо в плацкарті звук хоча б розсіюється. В цьому вагоні. Да, а тут він зосереджується просто на, в тебе. Я просто пам'ятаю, як я з Франківська їхав на Київ, і там пасажир, але він був, скажімо так, вихований. Він сказав, колеги, каже мої, з якими він їхав в купе, він каже, в мене є з цим проблема. Тому, каже, я даю вам рівно 40 хвилин на те, щоб ви заснули. Бо інакше проблема буде ваша. Це не проблема буде. Ваша. Але, бачиш, людина попередила. Тобто цього соромитися не треба, бо це є ж також, ну, не від здорового життя то все. Так, то не від такого, та, що та? Собі людина захотіла, а похроплю сьогодні. Маю настрій. Похроплю собі. Але, до речі, що я давно не робив. Як стверджує статистика, все-таки жінки більше хроплять. 10% розлучень були, власне, із-за того, що ну, жінка або чоловік хропіли. Сходила в аптеку. Любов була, знаєш. Така любов була, бо як любить, то простить. Ну ти уявляєш, ти не спиш. Нашла відмазку. Я думаю, що це нашла відмазку. Ну то і ви собі, ти кожну ніч не спиш. Чекай, ну, або знайшов відмазку. А я знаю, що робити. Жити в різних спальнях. А чому ні? Так живуть так, багато. Вот. А я... Багато хто так живе, ну не там ж не сказано. В спальні треба, перепрошую, Еріку, не спати разом, а дещо іншим займатися. А відсипатися потім. Відсипатися. Ви казали ж, Еріку Владиславівну, що... Ого, ти дивися. Ви розумієте, ви казали, що розлучається 10%. Ну, плюс-мінус. Але ж там не сказано, хто з ким розлучається, правда? Там ж не кажуть, що жінка покидає свого чоловіка через храп. Там ж може бути з точністю до навпаки. Це я хотів уточнити. Тобі ця статистика цікава. Ну, чоловіки лишали жінку через те, що жінка хропіла. Ну так. Це ж цікаво. Це навіть такі гості, що можна було запросити, би навіть поговорити. Такі пари, які розлучилися. Знаєш, через те, що жінка хропіла і він подав на розлучення. Давайте колись дійсно запросимо. Це цікаво. А ще знаєш, а прикинь, от в них все в спальні ідеально. Ні він, ні вона не хропіли. Все ідеально. У всьому. Чого розлучилися? Тьоща хропіла. Між ними. Тьощою заліжете не потрібно, я вам так скажу, з свекрухою. От. Треба жити окремо. Давайте так, бо ми вже дуже глибоко почали привіт, копати. Привіт, свекруха. Ми вже почали привіт, тьоща. Так, копати дуже глибоко. Ну що, любі друзі, ще раз доброго ранку, і в нас вже у студії є гості. Оля Ратінська, художник-волонтер, та Ігор Турчак, волонтер. І представляють вони громадське об'єднання «Граніт». Одним з проєктів їхнього арт-напрямку зараз розстріляне відродження. І більш детальніше вже розкажуть самі вони. Доброго вам дня. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, що означає оце арт-напрямок громадського об'єднання і проект «Розстріляне відродження», в чому саме він полягає? Ну, цей проект ми присвячуємо річниці «Розстріляне відродження». Вона буде в кінці жовтня, початок листопада, там приблизно. І до кінця жовтня ми малюємо оці всі вірші. Це вірші поетів «Розстріляного відродження», яких у 37-му році за кілька тижнів близько 500 людей розстріляли. Радянська влада розстріляла чесних людей, які просто творили, намагалися якось занести людям свою думку і їх просто знищили. А малювати, перепрошую, а де ви будете їх малювати, ці вірші? Ці вірші малюємо на вулицях Львова, на стінах, в замурованих вікнах,
так оце ви це все робите? Так. А я завжди їду десь в маршрутці, знаєш. Зупинишся в горку, почитаєш. Почитала собі, так думаю, цікаво, хто ж придумав таку ініціативу. А це ви, представляєте? А щоб, ну, серед віршів, бо якось там ну, багато було письменників і музикантів навіть там, і хто писав, і поетів. А ну, якісь основні автори, кого ви в першу чергу вибираєте, як? Ну, взагалі це все як, відбувається. Як, скажімо так, як проходить відбір тих, хто... Ну, я собі уявляю, стін стільки нема у нього. Вони не встигли понапросити. Вибираємо вірші, ну, саме цих поетів, яких розстріляли в цей час, їхніх сучасників так само, або просто відомих поетів, там, наприклад, Івана Франка, там на вулиці Івана Франка, відповідно його вірш. Так що не обов'язково розстріляне відродження, але більшість віршів саме їхні. Ну, ви завжди до дат приурочуєте всі? Ну, оцей проект у нас до... А так, взагалі, як ви вибираєте вірші? Ну, був у нас попередні проект, це були вірші з війни, з АТО, то це не було якоїсь дати, це просто вірші, які написали там. А як взагалі от виникла така ідея? Кому, в чию світлу голову прийшло це? Наш керівник громадського об'єднання «Граніт» вирішив присвятити до 80-ї річниці відродження ці вірші, тобто якось їх згадати, цих поетів. І тому ми зараз висвітлюємо невідомі вірші наших відомих поетів з 80-го відродження річниці. Ну, я думаю, ви якось мусили з кимось домовитися, говорю про владу, так? Тому що маю багато друзів, які займаються графіті, і знаю, що коли, власне, вони десь там хоч мистецтво малюють, та не просто там що-небудь пишуть на будинках, тим паче на будинках, які, власне, вважаються архітектурними пам'ятками, то потім не дуже добре, якщо їх зловлять. У вас, напевно, є дозвіл на те, що ви робите. Я дозволив цих, там, ЖЕКу, управління, всіх, кому потрібно, тому що, щоб не було ніяких претензій ні від кого. І всі дозволяємо, все узгоджуємо зі всіма. Це трохи часу займає, але зато потім все добре. А бували випадки, що ви там, вони спочатку не бачать, що ви робите, ви там пишете щось на стіні, тут підходить хтось ЖЕКу, а ти Ну, далі ви розумієте. Там проснувся. З ЖЕКу не знаю, а просто люди, які приходили. Ну, бувало таке, що там підходили люди. Що ти мені того пишеш? Так, буває. Ну, добре, висловлювали свою думку, я так розумію, ця думка більш була негативною. На щастя, більш позитивною. Але вже тоді, коли, напевно, коли вони дізнавалися, що ви робите саме? Ну, люди бачать вже багато, вже десь багато є віршів у Львові, і вони вже якось трохи звикли, і розуміють, що це робиться, і якось підходять і кажуть, що добре все, молодці, гарно робите, але є і такі, що негативну думку висловлюють тут. Скільки у вас людей в громадському об'єднанні, і скільки воно вже існує часу? Об'єднання існує вже десь років 10. А люди, ну, змінюються потрохи. На даний час ми залучаємо нових людей і в вищих навчальних закладах проводимо презентації нашого об'єднання і пробуємо якось залучати людей, які просто волонтерів або і художників, які тільки зголошуються, тому що нам потрібна допомога. І до кінця жовтня ми ще плануємо малювати, зараз, на щастя, трохи сонячна погода, так що можемо... тепла маєте. А скажіть, от 10 років, це ну, ваш такий напрямок тільки от, писати вірші, це ваш такий вузький профіль, чи у вас об'єднання ще чимось займається? Багато проєктів зараз. Окрім віршів, розкажіть, так, що ще було за 10 років, що ще планується? Була і гра для людей з вадами зору, зараз ми її розробляємо. Також зараз розказуємо про вірш «Міф», ну, фільм «Міф», до прем'єрної показ, якого відбудеться 4 числа, 4 липня. Також... Ну, це так само є різні настільні ігри для учнів, які можуть просто під час уроку, там чи з це економіки, чи з географії, вчитель може прийти з настільною грою, якою пояснить ту саму тему, тільки не з книжки, а більш доступно і цікаво. Це так тільки Це ви розробляєте ці ігри?
Ух ти, дві гри такі зараз в розробці. І це так само ще тільки один з напрямків. Є досить багато різних проєктів, з якими ми працюємо і потрохи там. Ну, що було зроблено, що такого, що львів'яни можуть побачити, як от таких вірші, наприклад. Ну, бо мені цікаво, що де ще можна піти і сказати, о, це граніт, я знаю, вони були в нас в програмі ще. «Ранок на трьох». Так само ще, не знаю, може, бачили на Бенедиктовича, там ціла стіна є з графіті, такими патріотичними, і, ну, крім віршів, це так само і різні графіті, і там частина тої стіни – це і вірші з АТО, і частина оцих графіті, які зараз ще доробляється, ще одне в проєкті, і так само ще одне графіті таке буде на повороті Володимира Великого Княгині. Чудово. А мені от цікаво, ну все ж таки я повернуся до тих віршів. От як ви вибираєте ту стіну? Віддати на будь-яку стіну, чи от ви маєте якийсь чіткий план, що от той вірш буде там, той там, той там, той там? Ми зараз намагаємося брати стіни, які десь поближче до якихось зупинок громадського транспорту, або просто де люди краще якось побачать. Де люди більше ходять. Так, і так само замуровані вікна, бо там досить гарно воно виглядає. А не було такого? Ну, бо я знаю, там, наприклад, є інші громадські організації на Львові, які, наприклад, там Кікіт, там ціла художня школка, в них, я не знаю, ціла банда. Вони малюють у цих птахів, там художник Тарас Арм є, у нас по Львову багато птахів є. І не буває такого, що, ну, іменно графіті вони мурали малюють, не буває такого, що от якийсь конфлікт, непорозуміння, що це інтересів. Забита стіна, це вже наша затежена стіна, вже тут все, райтери прийшли. Або чи навпаки, що хтось зіпсував вашу роботу, там набомбив щось якийсь. Ну, добре теж є, що коли ми пишемо вірш, то по ньому вже не пишуть ніяких графіті. Ну, тому що просто людям не цікаво писати, по тому там, де вже щось намальовано. Це все-таки якась, ну, субординація, повага, напевно, між художниками. Ну, можливо. Не знаю, просто коли є пуста стінка, там хочеться щось написати. Коли вже щось написано, там вже не цікаво. І ми намагаємося якось залучати тих самих художників, які вміють малювати ці мурали, і до себе, тому що нам так само потрібні такі люди. І от на Княгині Володимира Великого, там так само залучили художника, який буде це малювати. На Бенедиктовича також. Супер, супер. Ну, я думаю, тут, знаєте, треба якось так підсумувати це все. Особисто я, ходячи по місту, я зупиняюся деколи і читаю. Я теж. Тобто, і дійсно, я побачив вже зараз тих людей, які це зініціювали. Я можу сказати, це дуже хороша справа, і мені здається, ну, це має бути по всій Україні, а не тільки у Львові, тому що... Ну, скажімо так, якщо Ліна Костенко, то я обов'язково, тому що я дуже важко сприймаю поезію, але от є Ліна Костенко, яку я просто не можу не сприйняти. І мені здається, якщо вся Україна, скажімо так, перейме таку ініціативу і це зробить, це буде дуже круто. От ми навіть коли малювали, то підходили там якісь дівчата з Харкова, просто туристи, казали, що ой, дуже, дуже класно, було б дуже добре, якби в нас таке зробили. І не знаю, але мені здається, що десь вже по Україні такі вірші малюють, підхопили трошки приймають ініціативу. Наскільки я знаю, у Чернівцях зараз теж підхопили таку ініціативу, і багато людей малюють ці вірші. Звичайно, не знаю, що в них з дозволами, чи вони довго будуть там стояти, але... Це круто, що вони прийняли цю ініціативу. Ну, шановні, я скажу так, в нас в Україні площин для того, де малювати, вистачає. тому потрібно не зупинятися, а робити це. Я можу сказати, напевно, дякую вам за таку круту ініціативу. Дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо. Побільше вам цікавих і креативних проєктів. Дякуємо. Нагадаємо, це були представники громадського об'єднання «Граніт». А до наших глядачів хочу ще звернутися, якщо ви десь ненароком побачите людину, яка малює по стінах, ви не спішіть на неї налітати з дзвінником і сварити її. Ви спочатку придивіться, а які вона слова там пише і чиї ті слова. Це так, правда. Друзі, «Ранок на трьох», він триває, ми до вас дуже скоро повернемось. Партнер рубрики «Індіго Тревел» – агентство позитивного відпочинку. Львів, вулиця Косюбинського, 4, indigotravel.com.ua.
Доброго ранку, калімера! Я знову з вами сьогодні, і наш ранок починається, як ви вже здогадались, так само про Грецію. Ми продовжуємо з вами мандрувати Грецією, і я дякую всім, хто нас дивиться. І я сподіваюся, що наша мандрівка Греції сподобається вам і цього разу. Якщо ви пам'ятаєте, вчора ми з вами побували на острові Корфу, самий зелений, самий гарний, один з найгарніших островів Середземномор'я. І я вам розповідала про цікавинки, які ви там можете побачити. Але я ще обов'язково хочу вам розповісти про смаколики цього острова, про те, що ви можете подегустувати і побачити виключно і тільки на Корфу. А саме, наприклад, ми з вами поговоримо про таку смачну і цікаву, оригінальну фішку цього острова, як кумкват. І все, що з нього виробляється на цьому острові. Чим ця унікальність полягає? В тому, що це є такий маленький фрукт з роду цитрусових, який є батьківщиною, його є Японія та Китай. І саме на Корфу це єдина країна у Середзем'ї, де вирощують, ну, власне, Греція і острів Корфу, де вирощують цей кумкват. І що з нього там тільки не виробляють. Дуже смачні лікери, які варто спробувати. І, власне, там в нас є екскурсія на цьому острові, де везуть на фабрику кумквата, де виготовлюють ось такий лікер, який є дуже смачний і оригінальний на смак. Так само з кумквата виготовляють різні джеми, варення. Його можна купити і цілим, і можна купити у вигляді джемів. Тобто він буде дуже оригінальний на смак, і це традиційний подарунок, який везуть з Корфу для своїх рідних, щоб здивувати, чимось їх побалувати. І я вас запевняю, що спробувати це обов'язково варто. А також, якщо у вас буде час, обов'язково посмакуйте такими смаколиками в таверні, як кролик з цибулею. Його там готують, це традиційна страва на Корфу, а також друга традиційна страва – це півник у вині. І я думаю, що ви будете так само смакувати, як і я, з келихом грецького вина або з місцевим пивом, яке готується з імбирем. І вам це все припаде до смаку не тільки красоти острова, а ще його кулінарні традиції. Отже, сьогодні я приготувала для вас наступну перлинку, наступну нашу родзинку, цукерочку Егейського узбережжя. І не тільки Егейського, скажімо, грецьких островів. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати на ще один острів. І так само я його дуже люблю, чудово його знаю. Це острів Родос. Острів, який неможливо не закохатись. Це сонячний острів, в якому більше ніж 300 днів на рік панує яскраве сонечко. І острів по праву таки вважається теж одним з найгарніших островів Греції. Ну що зробиш, у Греції кожен острів є гарним і чудовим. І повірте мені, де би ви не побували, ви закохаєтесь у цю красу неодмінно. Але саме острів Родос зачарує вас. Його називають островом сонця, як я вже сказала, і свою назву. Саме Родос він завдячує німфі Родос, яка була дочкою Афродіти та Посейдона. І вона була кохана в подальшому дружиною бога сонця Геліоса. І каже, що наскільки гарною була ця німфа, настільки й гарним є цей острів. За легендою, острів піднявся із морських глибин за волею Зевса на дар богу сонця Геліосу. Як я вам вже розповідала, кожен крок тут оповитий легендами і міфами. І у Греції ви всюди будете зустрічати на кожному острові свої легенди, своїх богів, свої міфи. І я залюбки буду вам про це розповідати. Отже, Родос – це є четвертий за величиною острів Греції, найбільший з островів, що входить у грецький архіпелаг Додеканес. Він знаходиться за 40 кілометрів від Туреччини і умивається на заході Егейським морем, а на сході – Середземним. Тобто один острів і два моря. І у вас є вибір вибрати собі можливість відпочивати на узбережжі на Середземному морі або на Егейському морі. Острів вам дасть таку можливість. Столиця цього місця, цього острова, так і називається Родос, була заснована у 408 році до нашої ери і зустрічає вас столиця старовинним середньовічним містечком, де ви знайдете багато визначних пам'яток архітектури. Взагалі Родос дуже багатий на величні пам'ятки, середньовічні споруди, як, наприклад, палац великих магістрів, замок лицарів Мальтийського ордеру,
храм Зевса Афін, храм Аполлона, руїни середньовічного замку. Ви це все тут знайдете. І взагалі Рода зустріне вас фортецею середньовічною і таким цікавим моментом при вході в порт Родоса, тому що це портове місто, і, власне, от вас зустрічає спочатку така фортеця, ви її побачите середньовічна з вуличками, з лабіринтами тих вуличок. Ви побачите неодмінно дві колони, які вінчають фігури оленів. І, власне, так само це візитівка цього острова. І подейкують, що саме на цьому місці, на тих двох колонах, замість них, колись тут була розташована одне з семи чудес світу, стародавнього світу, була розташована статуя колоса Родоського. На жаль, вона не зберіглась до наших днів, але є всі інформація про те, що вона там знаходила, згадки про те, якою ця була статуя. Розповідають у літописах стародавніх, що це була велична бронзова статуя за вишки ніж 37 метрів. І вона була, на жаль, зруйнована землетрусом і простояла лише 56 років. Зустрічала усіх, хто заходив в порт Родоса і вражала своєю величчю. Я думаю, що погулявши по тих вуличках, я, до речі, хочу вам сказати, що саме от в бухті Родоса і там, от, де є фортеця, і всередині вулички можна купити багато сувенірів цікавих і дуже-дуже смачне морозиво з різними смаками. Для себе я відкрила там дуже цікаве поєднання смаків, і це було мега смачне морозиво, і я рекомендую вам обов'язково його скуштувати, а ще там можна придбати або навіть послухати море у великих мушлях. От саме там продають відразу на рибальських човнах величезні мушлі, і ти прикладаєш її до вушка і слухаєш, як шумить море. Оце дуже цікаво, і я думаю, що вам або вашим діткам це неодмінно сподобається. Наступною пам'яткою, якою я хочу, щоб ви прогулялись, це є містечко Ліндас. Це дуже відоме місце, це, можна сказати, так само візитівка острова. І Ліндас – це найвідоміше древнє місто на цьому архіпелазі. Античний Акрополь привертає величезну кількість туристів щороку. Тут, можна сказати, другий за значимістю, за величчю Акрополь у всій Греції. Ви побачите цю всю красу, і я дуже рекомендую туди з'їздити на екскурсію на цілий день. Це є такий мис, на якому розташоване місто, в яке треба підніматись. Внизу білосніжні, як з цукру будиночки, дуже гарні краєвиди відкриваються. Ви піднімаєтесь нагору і ви оглядаєте те, що знаходиться в самому містечку, тому старовинному, і те, що є навкруги. А навкруги ви побачите дуже цікаві природні бухти. Зокрема, є бухта Святого Павла. Ви побачите, як вона виглядає у вигляді серця. І зможете зробити там шикарні фото, я впевнена, що вам це сподобається. І, власне, по дорозі на Ліндас ви можете побувати в такому цікавому місці, яке є дуже важливо для багатьох паломників і християн. Саме це є таке маленьке поселення Архангелес, де розташовано монастир та храм Панагії Цамбіка. Це є Богородиця Цамбіка, де є чудотворна ікона, яка є дуже помічна для тих, хто прагне мати діток і по якихось причинах не може цього мати. Каже, що зі всієї Європи, зі всього світу сюди приїжджають люди саме з цим проханням, і що їх молитви завжди бувають почуті. І я сподіваюся, що це буде так само для вас цікавим об'єктом для відвідування Ліндоса і, зокрема, Родоса. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Наступна наша подорож буде продовжуватись по Родосу. Ми з вами будемо відкривати ще його скарби і то, що він нас, чим нас зачарує, що нам приготував Родос. До наступної зустрічі. З вами була Неса Гетманська. Заходьте до нас на Коцюбинського 4, Indigo Travel. Подорожуйте з нами і нехай у вас все буде добре. Дякую вам.
Ну і зараз традиційно ми підводимо підсумки всього, що сьогодні у нас відбувалося. Сьогодні ми почали день з того, що сьогодні міжнародний день кредитних спілок. Але всім, хто дивиться «Ранок на трьох», ми не бажаємо вам кредитів, бажаємо, щоб у вас були тільки депозити з високою депозитною ставкою і бажано в іноземній валюті. Бо в кого так, той спить спокійно і, можливо, навіть не хропить. Не хропе, про хроп ми говорили. Вот. Теж багато. Еріка розказувала нам. Еріка, пам'ятаєте, Еріка нам, нам розказувала про храп. Нам, Еріка. Ну, дізналися ми, що вже до чого дійшли в Об'єднаних Арабських Еміратах, але, як то кажуть, у багатих свої. А в нас свої. А в нас свої. Ну, але нам потрібно подякувати людям, які нас підтримують. Підтримує наш ранок, це наш генеральний партнер, торгова марка «Прикарпатська». Це якісна питна бутильована вода. Вони доставлять вам воду в будь-яку погоду. Фолк-мода забезпечить вам класний український патріотичний лук. Так. Друзі, ну, а я просто бажаю вам сьогодні гарного дня. Думаю, що хлопці до мене приєднаються. Так, давай, приєднаємося до тебе. Ми вже третій вже сюди не влізе. Ми приєдналися. Ми вас дуже любимо і ми бажаємо, щоб у вас кожен день був як добрий день. Прекрасне чи чотергове побажання. До завтра, завтра п'ятниця. Залишайтеся з нами. Па-па. Па-па.